Друзі, привіт! Всіх вітаю на нашому каналі Морозлайв «Життя та робота в Чехії». Дуже багато від вас отримує повідомлень стосовно візи тимчасового захисту. І от одне із питань, яке турбує багатьох, чи обов'язково потрібно позбавлятися тимчасового захисту, якщо повертаєшся в Україну. Чи вона сама анулюється, чи її як-то автоматично анулює держава, в якій ви перебуваєте? Які з цього можуть бути наслідки, якщо виїхати без сповіщення? Сьогодні я постараюся вам відповісти на це питання, тим паче, що вже є інформація на сайтах посольства Чеської Республіки в Києві та Львові. Також ця вся інформація є на сайті МЗС Чехії, так що будемо відповідати на це питання. І от перед вами, як ви зараз бачите, є інформація, є, точніше, інструкція, як треба себе поводити. Відразу хочу сказати, що у Львові трішки інші часи і та дні, у Києві інші. Зараз ми знаходимося на сторінці посольства Чеської Республіки в Києві і дивимося. Значить, громадяни України, які повернулися в Україну та зацікавлені у скасуванні тимчасового захисту в Чеській Республіці, можуть звернутися до консульського відділу посольства Чеської Республіки в Україні за наступних умов. Перше. Заявник, який має тимчасовий захист, повинен особисто з'явитися до консульського відділу посольства у вівторок або четвер з 10 до 11 годин. У випадку неповнолітніх дітей достатньо законного представника, тобто батьків. Дивимося цю інформацію у Генеральному консульстві Чеської Республіки у Львові. Тут також цей перший пункт, але тут вже сказано, що в любий робочий день з 10 до 11 години можна приїхати. Це стосується тільки Львова, а Києва, звертайте увагу, вівторок або четвер, аби не було ніяких путанок. Другий пункт. Консульський відділ посольства проведе ідентифікацію заявника на підставі проїзного документа та тимчасового захисту. Тобто перевірить ваш закордонний паспорт та печатку, яка стоїть в цьому паспорті. Третій пункт. Заявник двічі заповнить цей бланк. Бланк виглядає отак от. Це буде проголошення о взданні. Тут все дуже просто. Є і на українській мові, є і на чеській мові. Цей бланк потрібно витиснути в двох екземплярах та взяти з собою, щоб не бігали там, не шукали, де вам його витиснути. Червоним кольором в цьому бланці позначені частини, які заповнює та підписує заявник, підписує завжди двічі. Жовтим кольором позначені частини, які заповнює консульський відділ. Все дуже просто. Четвертий пункт. Консульський відділ передасть один примірник заявнику, а інший надійшле до Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки. Важливе попередження. Консульський відділ посольства не скасовує штамп візу з тимчасовим захистом у проїзному документі заявника та не робить жодних записів, лише підтверджує та надсилає бланк. Від тимчасового захисту у Чеській Республіці можна відмовитися за допомогою даного бланку, навіть без особистої присутності. Але в такому випадку підпис заявника на бланку має бути офіційно завірений, тобто звернутися потрібно до нотаріуса. Консульський відділ посольства Чеської Республіки в Україні приймає заяви про відмову від тимчасового захисту від усіх громадян України, незалежно від місця їх проживання в Україні, тобто без умови місцевої юрисдикції. Незалежно від того, де ви проживаєте, де ваша прописка, як це було при воз'єднанні родини, що до Львова їдуть тільки Львівський регіон, до Києва тільки Центральний регіон, такого зараз немає. І те саме показано на сайті Генерального консульства Чеської Республіки у Львові. Також немає ніякої місцевої юрисдикції. Якщо ви, наприклад, з Донецькою чи Харківською пропискою зараз знаходитесь у Львові, ви приїхали, наприклад, з Чехії і хочете залишитися в Україні, не їхати в Чехію, то можна також робити це скасування у місті Львів. Також переходимо на сайт МЗС Чехії. І тут також є інформація про ці скасування цих віз. Якщо ви хочете відмовитися від тимчасового захисту, який мені надала Чеська Республіка, є це можливо? Так, це можливо. Якщо у вас є біометричний паспорт, зверніться з цього приводу до обласного центру допомоги в Україні. Якщо ви не є власником біометричного паспорта, необхідно прийти в відділення ОАМП. Увага! Це стосується тих людей, які зараз знаходяться в Чехії
і хочуть відмовитися від цієї візи ще в Чехії, не в Україні, а в Чехії. Тож потрібно буде приходити вам в найближче відділення ОАМПу. Виїзд за кордон Чеської Республіки на постійне перебування в Україну з візою тимчасової охорони. Що я зобов'язаний зробити? Потрібно відмовитись від візи охорони, інакше можуть виникнути зобов'язання, пов'язані з перебуванням на території Чехії. Зокрема, оплати комунальних платежів, обов'язкового відвідування школи для ваших дітей, а так по порядку. Якщо ви є власником закордонного паспорта України, вам потрібно звернутися до Крайського асистенційного центру допомоги Україні. У іншому випадку потрібно звернутися на працевище МВ ОАМП. Тобто, друзі, вся інформація є, посилання всі залишу під цим відео. Дивіться, читайте, контакти цих посольств, консульств також є, можете дзвонити. Їм також є контакти гарячої лінії, де розмовляють українською. На чеських телефонах можете також дзвонити. Я багатьом людям відповідав, що зверніться на гарячу лінію, там вам точніше скажуть, що потрібно робити, як робити. Але вся інформація реальна є тут на цих сторінках, тож вони вам те ж саме просто прочитають і скажуть, що вам треба зробити. Якщо ви перебуваєте в Чехії, то треба звернутися в найближче для вас відділення ОАМПу. Якщо ви вже знаходитесь в Україні, то в Генеральне консульство чи посольство Чеської Республіки в Україні. Все дуже просто. Тож, сподіваюся, це питання наразі закрите. Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях, хто вже приїхав в Україну, хто вже скористався цими послугами, як все проходило. Це дуже важливо для тих людей, які будуть це робити, щоб вони розуміли цю всю процедуру, чи складно це, чи не складно, чи можна послати листа, чи треба їхати особисто і так далі. Це дуже-дуже важливо. Тож діліться цією інформацією в коментарях. Наразі у мене все. Якщо відео вам сподобалось, ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з вашими друзями та знайомими. Ну а ми вже зустрінемося в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!